У Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбулася творча зустріч із письменником Володимиром Бодні. Директорка бібліотеки Марта Кушнарчук розповіла про творчість майстра слова та його книгу. Сьогодні ми презентуємо книжку Володимира Бодні, літературний псевдонім Володимир Вогонь, «У пошуках знемоги». Ця книга про те, як автор роздумує над такими вічними істинами, над якими роздумує, зрештою, і кожна людина. Це філософські роздуми, це медитації про те, добрий чи ні цей світ, про душу, яка хоче щось знайти для себе у цьому світі, про різні очікування, які часом не справджуються, і як на це реагувати, про час, який минає, і ми в ньому, про те, що мить переростає у вічність, про те, як жити у цьому світі, як його розуміти і як на нього реагувати і як сприймати. Пан Володимир подарував нашій бібліотеці кілька примірників книги, тож незабаром наші користувачі матимуть можливість поринути у барви слова письменника, у його світ думок і почуттів, якими він ділиться з нами у цій книзі. Письменник дякує редакторкам, які допомагали йому у створенні книги, а також дружині, яка наповнила його доробок ілюстраціям. Напрацювання, за словами автора, поділено на три частини. Каже, що зараз випустити книгу з малим тиражем ще та задача. Пригадує, що початок над книгою почався ще рік тому у Вугледарі. Хочу подякувати, висловити подяку тим, хто найближче був до мене, тим, хто працював зі мною. Це редакторки, редакторка Тетяна Федак, вона з Надвірної, і редакторка Лариса Дубас, вона з Києва. Ілюстрації багато, це виконала їх Людмила Шпартенко, моя другиня, моя дружина. Книга називається «У пошуках знемоги». Ну, «У пошуках знемоги» вона розділена на три частини. Перша частина – споглядання крізь стіну, друга частина – у пошуках знемоги, і третя частина – там п'єса «Один день апокаліпсиса». Ну, в анотації сказано, що дається кожному читачам, ну, така можливість випроводити себе у пошуках знемоги. Підготовка йшла, я її ще почав писати десь рік тому, там були нотатки, чорновики, там було те це. А тут уже, ну там це, ми, нас якби Вугледар місто, це Донецька область, його вже того міста нема, якби, ну тільки згадки про нього залишилися, про це місто. Ну, а це ж почав я писати в Вугледарі, де то було половина, напевно, книги. І тут уже в Надвірні я закінчив. Важкувато було, тому що ну, ні жодне видавництво не хотіло таким маленьким тиражом це брати за цю справу. Шукайте. Ну, а от відкриття харківське, вони взялися. І от знову моя щира подяка їм. Вони пішли мені на зустріч, і в результаті книга є. Володимир ділиться враженнями від проживання у Надвірній. По-новому став бачити зірки, по-новому став бачити місяць, продовжує він. Я відчуваю тут Надвірній, ну, якийсь магнічний струм, якесь щось новітнє для себе. Навіть, ну, не знаю, просто ні за чого, просто виходиш чи вранці, чи ввечір, пішов там до річки, до Бистрича, до озера там. Ну, я от відчував, ну, я щось відчував, напевно, на Вугледарі теж щось було. Але от я бачив, став бачити, ну, по-новому став бачити зірки, по-новому став бачити місяць, по-новому все став бачити. Це от якийсь певний строк, приходять якісь трансмутації людини, і вона от підходить, що вона от є, що вона є вічна, що вона є безсмертна. Ну, це мене надихало. У мене подвійність, я і переселенець, я і тутешній. Ми тут придбали хатинку невелику, однокімнатну квартиру. Ну, от якби є прихисток, є дах над головою, тому можна працювати, можна щось писати. Я думаю, це гарно і це файно все, що тут добрі люди. От дивіться, як воно все оце розширюється. Розширюється воно так. Ті ну, от люди, котрі були для мене знайомими, вони стають уже друзями. Ті, котрі були друзями, вони вже майже рідня. От такий процес триває. І це всього, ну, це тільки рік. От рік тільки я тут тутешнім став. Ну, це таке.